гостях Катя, майстер, який займається найтрендовішими аксесуарами. Це сумочки з намистин. Крім того, вона в власному шоурумі продає і керамічні підставочки та аромасвічки. Другий цікавий факт про неї – вона вже має зовсім інший бізнес – це майстерня манікюру. А також, третій факт, вона вже працює над відкриттям власної кав'ярні. Мені завжди друзі говорять, що я дуже різностороння людина, що я займаюся і тим, і що я надихаю їх рухатись далі до своїх мрій. Сьогодні я вам покажу, як робити ось таку сумочку з криштальних бусинок, розмір бусинок 10 мм. Для цього нам знадобиться візка 0,6, ножнички з тоненькими кінчиками, пінцет теж з тоненькими зігнутими кінчиками, два карабінчика, метр ось такої цепочки та зажими. Наша робота починається з того, що ми відміряємо ліску так, як вам буде зручно. У нас столик 2 метри і я відміряю 2 метри. Ми на один край надіваємо 4 бусини і в останню бусину ми цей же край, на який надівали, робимо петельку. І другим краєм ми продіваємо. Дотягнули до кінця, вирівнюємо, щоб все було рівненьке. Та добре затягуємо. І ось цей узелочок ми протягуємо на серединку бусинки. Ось наш вузлик, який ми зробили, а тепер нам потрібно його затягнути на середину ось цієї бусинки. І добре затягнути, щоб воно не розпускалось. І продовжуємо далі. На один кінець бусин ми беремо 2 штучки. На другий – 1. І тим кінцем, де була 1 бусина, ми продіваємо останню бусину. На одну сторону беремо 2 бусини. У нас немає значення, на яку 2, на яку 1, як вам зручніше. І там, де 1 бусина, ми продіваємо на ту, де було 2, на останню. І затягуємо. І ось так у нас має виходити. І добре потрібно затягувати, щоб воно тримало форму, не було скручене, нічого, щоб його вирівнювати після кожної бусинки. Далі продовжуємо все так само. Ширину сумочки я завжди вимірюю по своєму телефону, і якраз він зараз по телефону, але потрібно ще додати пару бусинок. Коли ми вже будемо переходити на другий ряд, нам на одну сторону потрібно набрати 3 бусини.
і іншою стороною потрібно продіти в останню набрану бусину. Тепер розпочинаємо другий ряд. На праву сторону ми набираємо також 3 бусини. І лівою стороною в останню набрану бусину ми протягуємо ліжком. І ось так у нас має вийти, що якщо так положити дно, зверху та знизу мають бути 2 кінця ліски. Верхні ми продіваємо ось через наступну бусину. Тепер на нижню ми беремо 2 бусинки та верхню протягуємо в останню набрану і затягуємо. Так робимо до кінця ряду. Верхньою ліскою ми протягуємо наступну бусину справа наліво, а нижньою набираємо 2 бусини. Верхньою протягуємо в останню набрану та затягуємо. Затягувати потрібно сильно, щоб вирівнялось все наше дно та були рівненькі бусинки. Якщо у вас вийшло так, як у мене, що ви не змогли дістати ліску, можна допомогти її пінцетиком. До кінця ряду ми плетемо тим способом, яким ми почали. 2 бусини на одну нижню ліску і верхньою ліскою ми протягуємо в останню набрану бусину та добре затягуємо. Затягувати обов'язково потрібно добре, щоб у нас вийшла рівна сумочка. Завершення ряду у нас на ліву ліску. Ми набираємо 2 бусинки та правою протягуємо в останню набрану. І ось так вони мають бути. Перевертаємо наш виріб та продовжуємо робити дно. На праву набираємо 3 бусини. І другим кінцем в останню набрану бусину продіваємо та затягуємо. Третій ряд ми плетемо точно так, як ми плели і другий. Коли у нас закінчується ліска, ми маємо її продіти 2 кінці, продіти у напрямку ліски, якою ми вже плели. Ось цим кінчиком ми протягуємо ось цю бусину і далі йдемо у напрямку. Допомагаємо собі пінцетом і добре затягуємо. Потрібно йти тільки у напрямку нашої ліски, тому що якщо продіти ось так прямо, вже виходить некрасиво. Тому потрібно йти тільки у напрямку нашої ліски. Вільний край ми залишаємо сантиметрів 20-25 для того, щоб наша сумочка не розплуталась. І ми змогли її добре закріпити.
бусинчики, які в нас залишаються, ми їх акуратненько відрізаємо. Я вже собі відмірила різку 2 метри та продовжуємо робити наш ряд. Верхню частину ліски продіваємо через останню бусину. Вирівнюємо і продовжуємо так, як ми плели. Щоб перейти плести три стінки, нам потрібно не так, як ми переходили на ряди, що ми одягали бусини на ліву частину ліски, а ми на праву одягаємо дві бусини. І лівою в останню продіваємо та затягуємо. Ось ліска має вийти у нас тут збоку. Тепер лівою частиною продіваємо через наступну бусину. На праву частину. Нанизуємо 3 бусини. І через останню проливаємо. Закінчуємо ми ряд так, як ми і закінчували всі попередні. На ліву частину ліски ми набираємо 2 бусини та крайню протягуємо правою частиною. Перевертаємо наш виріб і робимо іще один ряд. Закінчуємо наш ряд та переходимо до стінок. Це ми вже з вами проплели першу стіночку. Тепер ми переходимо до бокової стінки. І на праву ліску ми набираємо 2 бусини. Продіваємо лівою частиною. Та ось тут у нас має вийти ліска. Лівою частиною ми продіваємо через наступну бусину. А направо нанизуємо 2 бусинки. І ось так у нас має получитись. Тепер нижньою частиною продіваємо в наступну бусину. На верхню частину нанизуємо 2 бусини, лівою продіваємо. Обов'язково добре затягувати. Ось так у нас вже має получитись бокова стіночка. Продовжуємо далі. Нижню частину ліски продіваємо в наступну бусину і на верхню нанизуємо 2. Ось такий у нас вже виходить кут сумочки. І продовжуємо так до кінця ряду. Нижню частину ліски протягуємо в наступну бусину.
допомагаємо собі пінцетом, якщо зайшло в наступі. Добре затягуємо на верхню, нанизуємо дві. І затягуємо. Ось так у нас має получатися. Нижньою частиною проходимо в наступну бусину. Переходимо до бокової стіночки і робимо все так само. Закінчуємо нашу бокову стіночку, вирівнюємо сумочку нижньою. Частиною візки ми продіваємо через крайню та верхню бусину. Ось так має вийти. Нанизуємо одну бусину на будь-яку частину візки та протягуємо. Перший ряд стіночок у нас готовий. Добре затягнуто, та можна вже кріпити ліску. У нас трішки закінчилось. Закріплюємо так, як ми закріплювали попередній раз. Пронизуємо по всім бусинам до кінця. Зробили ми перший ряд стінок, ось що в нас вийшло. І можна приміряти, як буде виглядати телефон та який розмір дна. Ми зробили нашу основу для сумочки, тепер нам потрібно звузити наші стіночки. Ось наша стіночка. Я вже відрізала ліску, і тепер ми будемо звужувати. Сантиметрів 25-30. Це якщо стіночка невелика, якщо більше, то можна брати більше, щоб добре було закріпити. В саму верхню бокову ми нанизуємо або знизу вверх, або зверху вниз, без різниці. Вирівнюємо, щоб було рівненько. Так. На один кінець беремо одну бусинку. І на другий кінець теж одну бусинку. Тепер верхнім ми пронизуємо в ліву бусинку останню верхню. Зверху вниз. Ось верхня частина ліски має виглядати ось так. Угу. Тепер нижню. Протягуємо всю ж саму бусину, яку ми протягували верхню. Тільки тепер знизу вверх. І тут ми вже затягуємо. І має вийти ось так. Добре затягуємо і кріпимо таким методом, як ми кріпили всю попередню ліску.
ці два кінці. І обов'язково добре затягуємо. От у нас перша стіночка готова. Робимо все так само. У верхню крайню продіваємо ліску. Вирівнюємо. На один край одну бусину і на другий край теж одну бусину. Тепер верхньою частиною ліски продіваємо за лівий край нашої стіночки, за саму верхню бусину, зверху вниз. І нижньою цю ж саму бусину знизу вверх. Затягуємо. Тепер наша сумочка буде більше тримати форму. Так, затягуємо і ці два краї максимально далеко пронизуємо, щоб закріпити гарно. Ось така має получитися сумочка. Тепер ми будемо переходити робити кришечку, щоб вона закривалась. Кришечку ви можете вимірювати, як вам хочеться, якою хочете товщини, хоч маленьку, хоч велику. Ми будемо робити десь з другої бусинки. Так, що нам для цього потрібно? Ми знову відміряємо ліску. Можна 2 метри, можна трошки більше. Десь візьмемо 2,5. Так. І так як ми будемо починати з другої, я пронизую в цю другу. На праву сторону я набираю 3 бусини і лівою в останню бусину продіваю ліску і затягую. І ось так у нас має получитись. Так як ми робили всі ті попередні ряди, точно так же ми і робимо кришечку. Вирівнюємо нашу ліску, щоб вона йшла рівненько. Добре затягуємо. Тепер верхньою частиною ліски продіваємо в наступну бусину. Справа наліво. Протягуємо. Затягуємо, а на нижню набираємо вже 2 бусини.
останню набрану, лівою протягуємо. І обов'язково гарно затягувати потрібно. І плетемо далі так. Дійшли до кінця ряду, не залишилась одна бусина. Ми набираємо на ліву частину дві бусинки. І правою в останню набрану продіваємо, затягуємо. І ми перейшли на другий ряд. Тут можна вже перевертати і плести так, як ми плели і там. А кому буде зручно, можна плести просто навпаки. Я завжди перевертаю, щоб не плутатися. Так, знову на правий кінець ми набираємо три бусини. І лівим в останню набрану продіваємо. Ми нашої кришечки 4 ряди, на один ряд більше, ніж було наше донишко. Ось так у нас вийшло. Але ми будемо плести далі не так квадратно, а зробимо треугольничком. Так, для цього нам потрібно, щоб у нас ліска виходила не з оцієї останньої бусини, а з оцієї наступної. Тому ми продіваємо. Продіваємо в напрямку, так як наша ліска йде. Добре затягуємо. І робимо все так, як ми робили. Тільки не до кінця, а до попередньої. Тут ми будемо закінчувати. Три бусини на праву частину. І лівою частиною ліски продіваємо в останню набрану. Почали ми цей ряд, і нам знову потрібно, щоб у нас ліска була з цієї бусини. І ми також проходимо круг в напрямку нашої ліски. Тепер на ліву частину ми беремо три бусини. Продіваємо в останню набрану і затягуємо. Це я вам показую, якщо не перевертати нашу сумочку, а робити в іншому напрямку. На нижню частину бусини тепер набираємо дві. Цією частиною продіваємо в останню набрану. Затягуємо. Верхньою частиною продіваємо зліва направо. На нижній набираємо дві. Затягуємо. Закінчуємо ряд, на праву частину ліски набираємо дві бусини і лівою частиною проходимо в останню набрану. Затягуємо.
І нам знову потрібно, щоб у нас ліска була не з останньої бусини, а з попередньої. Тут на одну частину ми набираємо дві бусини, на іншу одну. І тією стороною, де була одна бусина, протягуємо в останню набрану, де було дві бусини. Вона залишилась ліска, ми маємо її протягнути, щоб закріпити. От, і у нас, коли у нас були переходи, у нас залишились от такі, так сказати, так, ми закінчили наш ряд, тепер у нас осталась ліска, і ми маємо ось ці проміжки закріпити ось цією ліскою. Це були наші переходи рядів. Ось ми закінчили нашу сумочку, вийшла у нас така кришечка. Можна ще тут кнопочку робити, щоб закривалося, можна не робити, вона і так добре закриває, добре тримається. І що нам ще потрібно, це прикріпити карабінчики з цепочками і все. Так, ми маємо наші карабінчики приєднати до цепочки. Цепочки у нас метр, можна брати більше, можна менше, дивлячись, як ви хочете носити сумочку. З'єднуємо. З іншого боку теж. Роз'єднали. З'єднали. І все, ось готова наша цепочка. І тепер ми будемо її кріпити. Ось тут або за верхню, або за нижню, дивлячись, кому як подобається. Так, і кріпимо нашу цепочку з карабінчиками до сумочки. З однієї сторони і з іншої. Так у нас получилось.